Різдвяна зірка над Вифлеємом, дитя у яслях тихенько спить. Земля не знала, що син із неба прийшов на землю людей спасти. Кому співали небесні хори, осана в небі, мир на землі. У людях добра, хай буде воля, Христу співали царю землі. Мале дитятко, хто знав про тебе? З країв далеких ішли мудреці, дари принесли земні царів, склонились низько аж до землі. Багато років радіють всюди, у день великий, у день Різдва, радіють діти і дорослі люди, що з неба сина на Бог послав. Він не залишився дитятком в яслях, прийшов спасіння дати на хресті. Різдвяна зірка нехай не загасне, дорогу вкаже до Бога всім, щоб у Ісусі знайшли спасіння, йому вклонились, як мудреці, щоб не ладання несли на смертню, серцям принесли йому свою. Амінь.